Одночасно із всеукраїнським прокатом у Дніпрі презентували стрічку «Крути 1918». Автори наполягають саме на такому прочитанні назви, бо це не тільки рік, в який відбувалися легендарні і трагічні події, а й вік студентів, які брали в них участь. Бій під станцією Крути – частина протистояння озброєних формувань УНР загонам Червоної армії на підступах до Києва. Сценарій до стрічки був написаний ще 10 років тому, але тоді цю історію визнали як неактуальну. У січні 2018-го події виповнилося 100 років, а за рік до того стартували зйомки картини режисера Олексія Шапарєва. Проєкт став переможцем 9-го конкурсного відбору Державного агентства України з питань кіно у сесії ігрових тематичних фільмів і отримав фінансову підтримку держави. На зустріч із глядачами Дніпра в кінотеатр «Правда» приїхали четверо акторів. Двоє з них зіграли реальних історичних персонажів – командира загонів Червоної армії маніакального українофоба Михаїла Муравйова та командира українських частин Аверкія Гончаренка. На момент подій фільму він командувач Червоної армії київського напрямку. Він це доживає свій останній рік, через рік його назвуть ворогом народу. В нього 6 поранень в голову, він морфініст, маніяк з манією величі, сам себе називав «Красний Наполеон». Найстрашніші репресії того часу – теж його вигадка. Справді, що я цікавився цією історією вже давно, і тому що хотів сам написати сценарій, але мій друг, режисер Олексій Шапарєв, випередив мене. І от я спочатку, до речі, мав грати генерала Савицького, 60-річного генерала контррозвідки. Ми робили проби гриму, але сказали, що молоді очі, і тому Олексій за два дні зателефонував і сказав, що я буду грати Аверкія Гончаренка. Просто плакали. Повірили в кожний рух. Просто ми трошечки історію знаємо. І дуже обідно, що в нас війна продовжується, що такі хлопчики гинуть ще. Ну, надіємось на краще. Зустріч із акторами фільму «Крути 1918» дивіться у суботу об 11-й годині в програмі «Пані та панове». А власне стрічка вже у кінопрокаті, тож слідкуйте за афішами та підтримуйте українське історичне кіно.